правильно харчуватися – це дорого, складно та несмачно. Такі міфи розвіює консультант із харчування, засновниця і куратор проекту «Худнемо разом» Інна Чинуш-Брязкало. Про секрети здорового харчування детальніше розповість Юлія Задорожняк. Їдять смачно і стають стрункими у групі колективного сходження під керівництвом Інни Чинуш-Брязкало. Вони мотивують, підтримують і надихають одна одну на нові досягнення. Інна сама втратила 50 кілограмів зайвої ваги шляхом тренувань і здорового харчування. Цього навчає й інших. Одна із складових роботи у групі – це відвідування кулінарних майстер-класів. Коли щось робиться колективно, це вже класно і ми відчуваємо якби підтримку одне одного. Мене постійно дівчата запитуються, як і що готувати, ми не вміємо, ми не знаємо. Хоча інтернет переповнений корисними рецептами, магазини переповнені продуктами. Все рівно вони питаються, де це знайти, як це готувати. І тому, в принципі, легше один раз зібратися, показати і тема закрита. На цьому майстер-класі Інна покаже, як просто, швидко і смачно приготувати джерело рослинного білка, клітковини, заліза та інших корисних мікроелементів. Це хумус. Це східна така середземноморська закуска, яку можна мастити на хліб або їсти, от як ми сьогодні будемо їсти з овочами. Тобто макаєш овоч в такий соус. Розповідає, сама не любить затягувати процес приготування їжі, інших може навчити цього. Дівчата спочатку уважно слухають, а потім вже й допомагають гуру здорового харчування. Друга страва – фаршировані шампіньйони від шеф-кухаря. Взяли печериці, зняли шапочку. Овочі стушили, дуже мало дали олії туди, щоб не було жирні. Потім взяли сир, у шапочку, як ви бачили, там ставили сир нежирний. Потім ставимо в духовку на минут 5-7. Інна на своєму прикладі доводить, здоровий спосіб життя – це найкраща інвестиція в самого себе. А іншим заважають дотримуватися його лише відмовки і лінь. Говорити про щось, щоб воно там дорого, незручно і довго готується, ну це абсурдно. Це просто люди не ліниві, не хочуть щось змінювати і шукають собі якісь виправдання. Доводить, нашпигована емульгаторами та шкідливими компонентами їжа, зрештою, дорожча, ніж корисна і вітамінна. Ти подивіться на ціну ковбаси, подивіться на ціну авокадо, я думаю, що авокадо навіть дешевше. Тому це все такі класичні відмазки, які люди собі придумують для того, щоб нічого не робити. Окрім кулінарних майстер-класів, дівчата з групи колективного схуднення відвідують численні види різноманітних тренувань, йдуть у гори, беруть участь у спортивних змаганнях, відвідують лекційні заняття і просто живуть здорово. Також закликають до цього усіх. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.